Юрій Макаров – журналіст, український публіцист, учасник програми на підтримку в'язнів Кремля. Юрій є амбасадором політв'язня громадського журналіста Рустема Шейхалієва. Рустем Шейхалієв від самого початку не був героєм, він не налаштований на якісь подвиги, він не відомий, він, власне, що таке громадянський журналіст, ну це коли офіційна преса мовчить, то тоді активісти змушені виконувати її функцію. І він вів стріми, репортажі з судових процесів над іншими кремлівськими бранцями. Ну, йому це пригадали. 27 березня 2019 року активіста громадського об'єднання «Кримська солідарність» Рустема Шейхалієва окупанти затримали під час масових обшуків у будинках кримських татар. Окупаційна ФСБ звинувачує Шейхалієва в участі у забороненій в Росії та окупованому Криму організації «Хізбут-Тахрір». Українським законодавством діяльність організації не заборонена. У березні виповниться 3 роки. Російська Феміда не поспішає. Умови його утримання абсолютно жахливі. Він не дуже здорова людина. Ну, тобто, ну, реально у нього є хронічні хвороби, там нирки. Я вже не кажу про відсутність будь-якої медичної допомоги. За словами Юрія Макарова, особисто із Рустемом він не знайомий. Інформацію про бранця дізнається із кількох джерел. До того, як його посадили, ну, власне, не було приводу. А тепер це технічно неможливо. Ми безпосередньо не листуємося. До нього дуже погано доходять листи. Є координаційний центр, є активісти, є український ПЕН, які цю роботу, власне, координують. Юрій Макаров каже, вирішив стати амбасадором Рустема Шейхалієва, щоб суспільство не забувало про політичних в'язнів. Нам просто запропонували, от хочете, давайте кожен із вас не буде просто так от в повітря, звільніть політичних в'язнів, тим більше, що це не просто політичні в'язні, це наші співгромадяни, це наші українські громадяни. Не просто звільніть абстрактно, а хай би кожен, у кого є, ну, бодай якась відомість, якийсь медійний майданчик, якась репутація, хай кожен все ж таки відповідає за свого. Я можу просто там подавати свій голос і нагадувати, що Рустем Шейхалієв не так важко запам'ятати. У нього була ядка на базарі в Сімферополі. Він торгував фруктами. І, можливо, саме в цьому і є сенс, тому що за людей відомих, розкручених з позицією, легше подавати голос. Вони, ну, їхнє ім'я саме за себе говорить. А за таких от маленьких українців, маленьких кримських татар, за них вступитися нема кому. Отже, ми маємо це робити. Ну, я журналіст. Це так мовити, мій спосіб робити щось корисне. Анастасія Терещук, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.